І знову вітаю вас у студії телеканалу «Орбіта». В ефірі інформаційна програма «Час новин». І далі про головні події, що відбулися у місті та регіоні. Кількість хворих дітей знизилася наполовину, а пацієнти ковідного дуже складні. У Покровській громаді проаналізували епідситуацію. Герої не вмирають. У Покровську біля меморіального знаку вшанували пам'ять Небесної Сотні. За великі суми за тепло і відсутні у під'їздах батареї. Жителі селища Динзаводу задали можновладцям болюче для себе питання. Все нове, зручне, продумане до дрібниць. На ВПС-3 шахтоуправління Покровське працює новий АПК. Автобуси в об'їзд, фури долають перешкоди. Коли аварійні ділянки по вулиці Шмідта зроблять проїзними? В Україні за добу виявили майже 35 тисяч хворих на ковід. Померли від ускладнень коронавірусу 282 пацієнти. На Донеччині зафіксовано 1833 інфікування і 15 смертей. Епідситуацію у Покровську сьогодні обговорили під час брифінгу медики та профільна заступниця міського голови. Подробиці у сюжеті. Аналізувати епідситуацію в Покровській громаді розпочали з первинної ланки. Відзначили позитивні зміни впродовж тижня. Рівень захворюваності на COVID-19 стабілізувався. Дивлячись на вчорашній день, це і зниження захворюваності приблизно на 15%. Виявлення COVID-19 на 32,5% зменшилося. Помітно зменшилася і кількість звернень до сімейних лікарів, а чисельність хворих дітей знизилася наполовину. По вторинній ланці медицини ситуація інша. Позитивні зміни ледь помітні, але ситуація під контролем. Ми поки що не бачимо. Спаду у нас, як було по 5-7 чоловік до ковідного відділення прибуття нових пацієнтів, так воно і є. Ми констатуємо той факт, що всі пацієнти, які в нас за той період і пролікувалися, і сьогодні знаходяться в лікарні, це люди, які не пройшли вакцинацію. Зазначив Юрій Васильович і те, що штам омікрон має досить складні наслідки. Осередок ураження глибший і, як наслідок, тривалий процес виходжування хворих. Всі пацієнти ковідного відділення складні. Особливо небезпечний вірус для вагітних, адже несе за собою ускладнення розвитку плоду. І на сьогодні у нашій громаді таких тяжких два випадки. Проаналізували під час брифінгу і загальну статистику захворюваності на респіраторні захворювання. За останній тиждень відмічається зниження захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції. Всього за минулий тиждень захворіло 744 людини. Це порог перевищений на 87%, але відмічається зниження, тому що на попередньому тижні порог був 216%. Вислухавши звіти головних лікарів громади, заступниця міського голови Маргарита Ідрісова підсумувала епідситуацію і оголосила план карантинних заходів, які будуть застосовані до кінця лютого. Їх виводимо знов на звичайний режим роботи дитячих садків. Школи ми ще продовжуємо виконувати протокол нашої комісії. Школи залишаються на дистанційному навчанні, тому зустрінемося з вами на наступному тижні і ще раз підведемо підсумки. Наостанок Маргарита Олександрівна зазначила, що всі відділення як первинної, так і вторинної ланки працюють злагоджено та без перебоїв. Необхідна кількість кисню для хворих доставляється в повному обсязі. 20 лютого в Україні вшановують пам'ять героїв Небесної Сотні. Революція Гідності 2013-14 років увійшла в історію України як символ і взірець жертовності, патріотизму та героїзму. Про це говорили сьогодні у Покровську на урочистому мітингу з нагоди пам'ятної дати. Саме 20 лютого 2014 року в середмісті Києва загинуло найбільше людей – 48. Їх разом з іншими учасниками мирних протестів 2013-2014 років, які поклали своє життя за демократичні цінності та територіальну цілісність України, назвали героями Небесної Сотні. До цієї дати у Покровську біля пам'ятного знаку у мікрорайоні Південний зібралися громадські активісти, члени молодіжної ради та можновладці, аби віддати шану тим, хто віддав життя за свободу країни. Та самопожертва, яку заплатили люди на Майдані, найдорожче, що є в людини, власне життя, їх ідея, яку вони закладали, вона живе і буде продовжувати жити, поки
ми будемо про них пам'ятати. Герої не вмирають, герої завжди будуть з нами. Дякую, слава Україні! Небесна Сотня для всієї України стала символом жертовності, героїзму та патріотизму, а також джерелом натхнення та прикладом для воїнів, які захищають територіальну цілісність країни на Сході. Сьогодні така пам'ятна дата для всіх українців. Сьогодні ми вшановуємо героїв Небесної Сотні, тих людей, які за покликом серця, за покликом свого патріотизму, любові до батьківщини відстоювали свої права, свою демократію і свою країну. Усіх загиблих вшанували хвилиною мовчання та поклали квіти до меморіального каменю. Останній робочий день тижня і остання зустріч керівництва громади із жителями. Цього разу можновладці завітали до селища Динзаводу, аби відповісти на питання мешканців цього району. І більша частина зустрічі була присвячена темі теплопостачання та непомірним платіжкам. Які ж відповіді отримали городяни, знають Вікторія Козьміна та Олександр Андрієв. На одну годину спортивний комплекс «Металург» перетворився не на місце змагальних баталій, а гамірних суперечок. Аби дізнатися, які проблеми сьогодення турбують жителів селища Динзаводу, на зустріч до них приїхали керівники усіх комунальних служб на чолі із заступником Покровського міського голови Олександром Добровольським. Зустріч проводилася у форматі питання-відповіді. І перше задало тематику зустрічі в цілому. Як я можу погасити эту задолженность, которую мне предоставили ЖКО, если пенсия в два раза меньше, чем сумма тока одного отопления. Научите меня. І питання доволі суттєвих сум в платіжках за тепло турбує не тільки жителів селища Динзаводу, а всіх власників квартир. І, як пояснив керівник тепломережі, зараз намагаються вирішити цю проблему на державному рівні. Мы сами это видим и сами готовим письма на Министерство развития. Я вам скажу, что и депутаты готовят тоже эти письма, чтобы вот эти вот эти законы, эти методики отменили. Також жителів зацікавила методика нарахування плати за тепло. Якщо раніше оплачували за квадратні метри помешкань, то зараз сума вираховується із загального об'єму багатоквартирного будинку. Причому є випадки, коли дійсна цифра не відповідає тій, що у комунальників. Я это провел подсчет. Таманова 12, объем дома наружный 3070 кубических метров. В платежке приходит 4266. Как так может быть? Аби вирішити цю колізію, вже ведеться активна робота із бюро технічної інвентаризації. Ми запросили в нашому БТІ всі технічні паспорта, всі дані, які необхідні для начислення. І там, де нашими спеціалістами були виявлені ошибки, жителям буде зроблено перерасчет. Турбувало мешканців також питання, чому при наявності у квартирах цього під'їзду автономного опалення вони повинні платити по 600-800 гривень за обігрів місць загального користування, якого фактично від тепломережі немає. У нас четвертий під'їзд повністю з автономним отопленням. Під'їзд отоплюємо ми самі, своїм теплом. На чердаке отоплення нет. Внизу нет. На каком основании мне проносят каждый месяц по 600 гривень квитанции? За роз'ясненнями з цього питання керівництво тепломережі також звернулося до Міністерства розвитку регіонів. І відповідь сподіваються отримати найближчим часом. Також Олександр Добровольський наголосив, що вже навесні поновиться програма зі встановлення теплолічильників на будинки за форматом 50 на 50. Причому врахують і побажання жителів малоквартирних будівель. Ми определимо процентовку для малоквартирних домів вище, тобто на себе візьмемо нагрузку більше, на жителів ставимо нагрузку менше. Ви на сьогоднішній день можете вже подавати свої заявки на участь в даній програмі через наш комітет самоорганізації населення, нашому жилищно-комунальному відділу. Також заступник міського голови повідомив про комісійні обстеження усіх будинків для визначення переліку робіт з капітальних та поточних ремонтів. Адже попереду підготовка до наступного опалювального сезону, а проблем в житлово-комунальній галузі достатньо. Експлуатація разом з будівництвом. Так можна сказати про роботу ВПС-3 шахтоуправління «Покровське». З березня минулого року тут розпочалось зведення будівлі адміністративно-побутового комбінату. 29 січня він запрацював. І три тижні роботи показали, що зручно, а що треба виправити.
В новий АПК на ВПС-3 вже приїхало 750 гірників з семи дільниць шахтоуправління «Покровське». Їм належить видобути 37 мільйонів тонн вугілля. Для людей, що вміють працювати, створені комфортні побутові умови. Стараємося робити так, щоб людям було комфортно. Більшу частину свого часу вони проводять на роботі. Вихід до автобусів з адміністративно-побутового комбінату через автостанцію. Зал очікування влітку буде з кондиціонуванням, зараз з опаленням. Тиждень в будівлі працює буфет. Пирожки різні з начинками, да? Сосиски, піци, булки сладкі, пирожні. Тобто, ну, як на любителя, кожному підходить такий варіант. Працівники буфету вже знають, що подобається шахтарям, і замовляють те, що найбільше розбирають. Сахарну? Так. Да. Водії, що привезли гірників на зміну, до наступного рейсу в буфеті можуть відпочити та щось перекусити. Сергій любить тісточко з кремом та якийсь напій. Чашечку кофе, коли чай, під настроєння. Ганна між змінами прибирає залу. За півгодини тут знову будуть шахтарі. Перед зміною їх тут проходить до 200. Бутерброди беру, іноді булочки з згущенкою, з повідлом. В буфет заходять і перед від'їздом автобусів. Транспорт чекає на маленькому майданчику. Розбудова стоянки в перспективі. Микиту з Мирнограда такі проблеми не хвилюють. Він відслужив в армії і вже 2 місяці тут працює. Поки чекає на автобус, відпочиває в буфеті. Кофіку випити, так що кофе – це у мене постійно в раціон входить. Микита і інші шахтарі – ті люди, думка яких з облаштування побуту в новому АБК важлива. І якщо є якісь побажання, керівництво готове до них дослухатись. Коли люди заїхали, я туди приїжджав, з ними спілкувався. І взагалі не акцентував на тому, що щоб була обратна зв'язь, якщо вдруг где-то что-то вам не нравится или надо пересмотреть. Да, была обратная связь. Добавить надо было нам ящиков в раздевалках, в чистом и в грязном. Вот, мы это сделали. В цілому новий адміністративно-побутовий комбінат вже налагодив свою роботу. ВПС-3 працює, і кожного дня тут відбуваються зміни від невеличких до більш вагомих. При цьому паралельно розпочати проєктні роботи з будівництва нового блоку. А у другій частині випуску на вас чекають такі теми. Автобуси в об'їзд, фури долають перешкоди. Коли аварійні ділянки по вулиці Шмідта зроблять проїзними? Мотодром на стадіоні «Олімпієць». Що думають з цього приводу жителі прилеглих будинків? Що нам спека, що нам дощ? Погодні умови не стають аварійним бригадам на заваді виконанню робіт. За крок до оновлення. У Мирноградській першій школі завершується ремонт спортзали. Останні приготування перед чемпіонатом України. Боксери Донецької області провели тренувальні збори. Стан доріг у Покровську не обговорював хіба що ледачий. Проблемних ділянок в місті вистачає, але найбільше нарікань від водіїв лунає на непроїзний стан вулиці Шмідта. Найгірші ділянки автобуси об'їжджають прилеглими вулицями, а у транзитний транспорт частенько потрапляє в пастку. Цією ділянкою дороги вулиці Шмідта, що під так званим Димитровським мостом, не те, що важко проїхати, а майже неможливо. Тут застрягають не тільки легкові автівки, а й навіть вантажівки, адже яма вже глибиною у коліно. Лопнуті шини, обірвані троси, гілки у найглибших місцях – усе попереджає про те, що водіям перш ніж сюди їхати, потрібно добре поміркувати. Подолати цю ділянку простіше пішки, ніж на чотириколісному транспорті. Олександр 2 рази на день проходить тут. Говорить, жодного дня не було, щоб тут хтось не застряг. Розказували, машина була, теж застрягала тут з утра, стояла. Так що, хочеться желати лучшого. А взагалі часто застрягають тут автівки? Ну, як би в неділю раза два буває. Легкові чи вантажні? Вантажні, вантажні. Дальнобойщики такі, дальноміри. Таїсія Гаврилівна щодня спостерігає за тим, як і легкові, і вантажні автомобілі долають цю ділянку. Жінка розповідає, за усе своє довге життя в такому поганому стані дорогу ніколи не бачила. Ой, там танцюють машини. Не то, що їдуть, а танцюють. Ужас дикий. Такого, що скільки я живу тут, а я живу тут з 68-го року, і з початку моста, що такої дороги ніколи не було. А ось водії автобусів номер 2 та номер 11 взагалі відмовилися тут їздити та вийшли до транспортного відділу із проханням скоригувати схему їхнього маршруту. Адже після дня їзди по таким дорогам доводиться півночі ремонтувати транспортний засіб.
мы там и останемся, вот чем дело. Мы не проедем, мы туда не едем. А так, чтобы что-то отпадало у нас на линии, у нас ничего не отпадает. Все делается в гараже. Ну, вот после рейса, да, дня работы, сколько доводится под автобусом будем в гараже проводить? В зависимости, что там подтянуть, что там помазать, там я не знаю сколько. Тож тепер автобуси минають цю ділянку дороги в об'їзд. Змінено маршрут руху вулицею Гайдамацькою, далі по вулиці Шосейній і виходить далі на шляхопровід. Тобто ці маршрути минують ділянку дороги, яка пролягала раніше, проходила по вулиці Добропільській. А ось щоб там не застрягали фури, наразі готують чити з інформацією, як об'їхати аварійну ділянку дороги. І, як зазначив начальник житлово-комунального відділу, у місті працюють над підтриманням усіх проблемних ділянок у більш-менш проїзному стані. Постійно працює техніка багатогалузевого комунального підприємства. Проводиться відсипка домовим шлаком. Нам дуже заважають погодні умови, вони різко змінюються. Нам дуже заважає висока вологість і не завжди вчасно вдається виконати ці роботи. Наразі вже оголошено тендер на коригування проєкту. І після того, як він відбудеться, стане зрозуміло, коли ремонт вулиці Шміта поновиться та скільки він коштуватиме міській казні. А поки що водіям варто добре продумати маршрут свого руху, аби не залишитися без коліс чи кілька годин не чекати у ямі на допомогу. В ході останнього засідання розширеної колегії управління сім'ї, молоді та спорту обговорювалось питання будівництва у Покровську мототраси. На розгляд було винесено 3 локації. Усі вони розміщені на території або поблизу мікрорайону Південний. Один з варіантів – стадіон «Олімпієць». І сьогодні представники влади, спорткомітету та управління капітального будівництва зустрілися з жителями розташованих поруч багатоповерхівок. Подробиці знає Ірина Секіріна. Сьогодні на стадіоні «Олімпієць» зібралось чимало людей. Жителі будинків номер 19 та 20, що розташовані саме навпроти потенційного мотодрому, обурені таким можливим сусідством. Ви розумієте, не місце мотокросу тут. Це потрібно обдумати. Тут я зараз не можу сказати. А ми для цього з вами не зібралися. Да, да. У нас траса проходить. Достатньо цього. Тут пропонують, що в проєкті буде шумозахищаюча стіна построєна. Ну, во-первых, шумозахищаюча стіна – це кілька сот тисяч наших бюджетних денег громад. Которые потратят на вот эту стену. Зачем это все делать, если можно отнести хотя бы на полкилометра куда-нибудь туда дальше вглубь и там построить такой же мотодром, где никто не будет мешать и никому не будет мешать. Вислухавши городян, представники влади зазначили, що приїхали не для конфлікту, а щоб обговорити це питання та дослухаються до кожного. Ми сюди прийшли не тихо ночью і почали строїти, а прийшли і зустрілися з усіма вами. І кожне мнення услышав. Якщо мені сказали 100 метрів, мені є чим парувати – 187. Зараз ми побачимо цифри і, може бути, буде відповідь – дійсно не можна. Згідно з державними санітарними нормами рівнів шуму у приміщеннях житлових та громадських будинків, допустима норма 55 дБ. Спочатку заміри провели на стадіоні, безпосередньо поряд з заведеними мотоциклами. На спортивном мероприятии не регламентировано. Но для чистоты эксперимента те же самые замеры нужно сделать возле жилого здания. С включенными. Здесь было 108 максимум. Возле мотоцикла. Потім заміряли рівень шуму вже поряд житловими будинками. Включили мотоцикли, заміряем. Поднимается максимум до 70. И то, скорее всего, от проезжающих машин. Керівник управління сім'ї, молоді та спорту Віталій Щербінка наголосив на тому, що місце для будівництва мотодрому ще не визначене, але будуть враховуватись як технічні норми, так і громадська думка. У нас було 3 точки локації, де це може бути. Це возле ТНК, тут за лісопосадкою. І як третій варіант був у нас момент розгляду як стадіон «Олімпієць». На сьогоднішній день ми зібралися тут, щоб провести якийсь шумозамір, послухати, як це все буде виглядати. Але ніхто не говорить про те, що ця траса буде розполагатися саме тут. Оскільки для експерименту на стадіоні гуркотіли лише 5 мотоциклів, місцеві жителі поцікавились, скільки всього спортсменів займатиметься на мотодромі. Около 10-15 человек – это одна тренировка. Если развивать этот технический вид спорта как мотоспорт, естественно, мы не только для как тренировочную базу рассматриваем этот вариант, но и в дальнейшем для того, чтобы проводить здесь соревнования. Після зустрічі з представниками влади думка людей залишилась незмінною. Олімпієць – не місце для мотодрому.
Вони погоджуються з тим, що спорт треба розвивати, але мотодром краще розташувати подалі від житлового району. Частина селища Динасового заводу залишилася без води. Комунальники кажуть, причиною стало проведення планових робіт. Незважаючи на складні погодні умови, переносити їх не стали. Що ремонтували та коли поновлять водопостачання – далі у сюжеті. Хоч з неба і ліє, як з відра, а працювати доводиться у багнюці по пояс, аварійна бригада все ж таки не стала переносити планові роботи та зранку вже почала ремонтувати порив на магістральному водоводі, що забезпечує питною водою більшу частину селища Динзаводу. Лопнула чугунна труба, яка питає водобашню і вулицю Шота, і цю частину міста. Просто колодець був у нас, який перекриває цю трубу, замулений. Ми вчора його почистили, підняли, відновили. Тепер є можливість перекрити її, тому що нам давлення не давало комусь достатньо добре поставити, щоб якісно воно не біжало. Цей водогін почав завдавати клопоту комунальникам ще на початку лютого. Тоді аварійна бригада також виїжджала на місце пориву. Проте вирішити проблему вдалося ненадовго. Ми чекали дану роботу, предвиділи, тому що температури помінялись, усадка ґрунту пройшла. Це планово у нас виконується. Тобто ми на даний момент проведемо розкопку нашого хомута, обтягнемо його. Аби ліквідувати витік питної води без живильної вологи, довелося залишити частину селища Динзаводу. Але комунальники кажуть, це ненадовго. У вихідні люди будуть з водою. Ще два тижні спортивну залу загальноосвітньої школи номер 1 Мирнограда буде важко впізнати. Нові роздягальні, сучасний ремонт та оновлене спортивне устаткування. І після дистанційного навчання 400 учнів матимуть змогу займатися фізкультурою в максимально комфортних умовах. Поки в учнів школи дистанційне навчання, будівельники не гаються ні хвилини. І з кожним днем спортивна зала ЗОШ-1 все більше перетворюється на сучасне та яскраве місце для здійснення спортивних мрій. За словами підрядника, за 3 місяці ремонтних робіт виконано більшу частину запланованого. Первым началом сделали это раздевалки для мальчиков, девочек, кабинет для учителя и подсобное помещение для хранения инвентаря. Было обшито все гипсокартоном, обложено плиткой, это в раздевалках. Заменены двери, электропроводка и подшиты потолок гипсокартоном. Заменено освещение, сделана вентиляция. Перша загальноосвітня школа – одна з найстаріших в Мирнограді і єдина в південній частині міста. Щодня її відвідують більше 400 учнів, тому питання відновлення та реконструкції навчального закладу стоїть досить гостро. Розуміючи це, в останні роки можновладці приділяють цьому питанню чимало уваги та фінансів. За последние 5 лет в этой школе выполнен комплекс ремонтных работ, как капитального характера, так и текущего. Установлено футбольное поле, отремонтирована кровля над главным корпусом, отремонтирован потолок в главном корпусе, отремонтирована капитально кровля над вторым корпусом. Варто зазначити, що реконструкція спортивної зали проходить за рахунок співфінансування. І саме завдяки такому підходу вдалося вирішити питання оновлення частини навчального закладу. В рамках програми «Спроможна школа» виділили кошти 874 150, і за рахунок місцевого бюджету це 30% від загальної суми, загальна сума 1 600 000, і ми маємо змогу тепер отримати сучасну спортивну залу. Триває ремонт спортивній залі, тут ще будуть встановлені волейбольні щити і канати. Ми сподіваємося, що вже скоро наші діти будуть займатися фізкультурою та спортом в новому, сучасному, красивому спортзалі. І хоча чимало будівельних робіт у ЗОШ-1 вже виконано, плани на подальше оновлення закладу не менш амбітні. Сейчас выполняется проект комплексной реконструкции второго корпуса, который позволит нам объединить как учебные части, так мы хотим туда и включить и пищеблок.
Для реконструкції використовують сучасні будівельні матеріали, екологічні та стійкі до пошкоджень. Кожен етап виконання робіт особисто контролює очільник міста. Повністю завершити ремонт в спортивній залі планують вже за 2 тижні. Вже у понеділок, 21 лютого, боксери Донецької області вийдуть на всеукраїнський ринг, аби з кращими спортсменами країни поборотися за титули чемпіонів. Щоб вдало виступити на головних змаганнях року, активно готувалися впродовж 2 тижнів. З яким настроєм їдуть, які амбітні цілі ставлять перед собою та як налаштовували тіло та дух до чемпіонату України – наостанок у нашому інформаційному випуску. Останні тренування та напутні слова від тренерів і молодіжна збірна Донецької області вже через кілька годин вирушить на чемпіонат України. Готувалися спортсмени до нього наполегливо та, як то кажуть, до 7-го поту, адже на кону путівка на чемпіонат Європи. Упор на зборі ділився конкретно на общу фізичну, спеціальну фізичну підготовку і повищення спортивного майстерства. Здесь отрабатывались ударні дії, защитні прийоми, тактична підготовка йшла, робота на різних дистанціях. Вот, плодотворно пройшла ця робота. Ребята всі здорові, всі крепкі, всі готові до бою. Вот, без ніяких происшествий, слава Богу. До складу збірного підійшли дуже виважено. Боксери Донецької області завжди були одними з найсильніших, і на цьому чемпіонаті вони також триматимуть високу планку. Збірна Донецької області є, якщо не найсильнішою, то одною з сильнішою в Україні. Тут у нас Боклах Олексій, чемпіон Європи, майстер спорту, Максим Рудік, фіналіст Європи, майстер спорту, Максим Наумов, призер Європи. Тобто є ребята, які можуть підказати, можуть посоветувати в трудний момент, посоветувати, як і необхідно діяти товаришу. Дуже високі вимоги на цих змаганнях поставив для себе призер чемпіонату Європи Максим Рудик. Минулорічна путівка на змагання з кращими європейськими боксерами йому далася нелегко. Хлопець не сумнівається, що і цього разу буде непросто. Я думаю, що я виграю ще один чемпіонат України по молодіжі. Я вже становився чемпіоном України по молодіжі в тому році. Думаю, зараз ще раз повторю. Активно готується до змагань і покровський боксер Максим Наумов. За результатами минулорічного чемпіонату він також боровся за те, аби стяг України майорів на переможному п'єдесталі чемпіонату Європи. Боксирую в весовой категории 71 килограмм. Настрой боевой у всех мальчиков, у всей команды, потому что мы прошли очень тяжелый учебно-тренировочный сбор. Выложились на этом сборе, я считаю, ну не то что на все 100%, а еще больше, чем на 100%. А ось одна з 2 дівчат збірної області, маріупольчанка Ірина Нечай, такого великого досвіду, як хлопці, немає. Але сподівається, що з цього чемпіонату обов'язково повернеться із перемогою. Опыта у меня, к сожалению, немного, но я занимаюсь 1,5 года, уже ездила на Украину, не взяла никакое место, но я буду стараться дальше, чтобы побеждать. Вже у понеділок, 21 лютого, наші боксери вийдуть у спаринги з найкращими спортсменами з усієї України. За прогнозами, в боях візьмуть участь більше 300 бійців. І це була остання новина цього інформаційного випуску. Час новин прощається з вами до понеділка. Бажаємо вдалих вихідних. На все добре.